Росію кидає в різні боки. Тут раптова псевдочасткова мобілізація, а там раптовий псевдореферендум. З одного боку ядерні погрози, з іншого прохальні натяки на переговори. Які шанси, що вигадане Кремлем і не визнане ніким у цивілізованому світі приєднання тимчасово окупованих територій вплине на бодай щось для ворога? І чому щойно мобілізовані окупанти вже називають себе виродками і прохають решту росіян не йти на війну? А ще про особливості пневмонії по-українськи для російських загарбників і про ворожі панцири, які цілять у самих ворогів. Дивіться хроніку подій 216-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака. Шизофренічний розлад свідомості у Кремлі прогресує. Колишній президентозамінник Дмитрій Медведєв міркує про слабкість НАТО, яке не наважиться відреагувати на ймовірний ядерний удар Росії. А путінський речник Пєсков натомість бурмотить у вуса, що переговори як варіант завершення війни досі можливі. Київ не проти. Утім, із умовами. Секретар РНБО Олексій Данілов запропонував, розмова буде про репарації і про контрибуції. Адже що довше кремлівський режим відтягує такі перемови, то гірші будуть умови і більші суми. Это естественно, потому что связано и с драматическими событиями. Найдраматичніші події для Кремля – це поступовий, але на диво стабільний шлях до розвалу власної держави. Утім, Путін поки що говорить про псевдореферендум, на якому місцеві гауляйтери вже заявляють про вигадані проміжні результати і озвучують кількість нібито охочих проголосувати за російську анексію, яка дивом не перевищила 100%. ЗМІ повідомляють, що Росія має намір створити так званий Кримський федеральний округ і включити до нього не лише український півострів, а й тимчасово окуповані території Запоріжжя, Херсонщини, Донеччини та Луганщини. Це дійство, ця вистава влаштована Путіним. Вона надзвичайно погано зрежисована і не матиме жодних наслідків для міжнародної ситуації, для позиції наших партнерів стосовно російської агресії проти України. А головне, ці дії, ці рішення Путіна не матимуть жодного впливу на політику, дипломатію і дії України на полі бою. Міністр наголошує, світ має різко відреагувати на дії Росії, адже м'яка реакція лише дозволить їй дедалі більше підвищувати градус напруги. Ворог поспіхом проводить не лише свої примусові соцопитування, які чомусь називає референдумом, а й так само похабцем кидає населення помирати за оголошеною програмою утилізації. І маємо нові рекорди оперативності. Цього новоприбулого окупанта мобілізували менше тижня тому. Але він уже встиг врятувати своє життя, адже потрапив у полон до ЗСУ. Призван военным московским военкоматом 21 сентября 2022 года в ряды советской армии. Какой советской армии? Ой, Российская армия. российской армии. Прибыл в город Купинск убивать националистические батальоны. Когда я сюда попал, я понял, что никаких батальонов тут нету. Находятся одни обычные мирные жители, старики, женщины, дети. Я прошу таких уродов в такой форме, как я, больше не приезжать сюда. Але Росія розраховує саме на таких виродків. І кремлівський карлик сподівається, що очікуване оголошення нової анексії неабияк підніме патріотичні настрої і допоможе кинути у м'ясорубку війни ще більше людей. Про це йдеться у новому звіті британської розвідки. Утім, як зазначають у Лондоні, усі ці бажання вже підірвані. Адже навіть промите телевізором населення дізнається про всі воєнні поразки Росії за останні півроку. І розуміє, у якому вигляді зазвичай завершують життя і примусово мобілізовані, і ідейні божевільні. Наглядно це демонструють українські десантники. Ну, це його з дешика роз... Трошки. Що то з голови потекло? О, ні, то мозги, то нормально. Цей хотів укритися. Бронежилета йому було мало. О, даже таке. Ти чого дихаєш тут, я не поняв. Ще один хоче пневмонію підхватити.
У Генштабі повідомляють, за минулу добу ще 550 окупантів уже не поскаржаться на стан здоров'я. Також знищено 16 танків, 24 бойові броньовані машини, 9 артилерійських систем та 1 реактивну систему залпового вогню, 3 системи протиповітряної оборони та 19 одиниць автомобільної техніки. Підбито ще 1 літак та 7 безпілотників. А там, де не відпрацювали ЗСУ, іноді можна покластися і на прямі руки Другої армії світу. Так, як у цьому випадку з російським панцером, який обрав собі несподівану ціль. Еще! Як ушел уже! Такая же. Олексій Пасак, 5 канал.